готують і таким чином не лише допомагають, а й рятують життя наших військових. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є волонтерка, депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук. Також до нашої розмови доєднається скайпом іменитий кухар, президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький. Вітаю вас. Вітаю. Отож, ще один гастровечір від гримів, але цього разу у Вінниці. Розкажіть, власне, як все пройшло? Тільки такі, знаєте, найприємніші враження від благодійної вечері, чергової благодійної вечері. А найголовніше – це результат. Результатом не є зібрана сума, а результатом є кількість життів, які нам вдасться з величезною командою однодумців, волонтерів, з якими ми працювали. І об'єдналися врятувати життя наших військових. Тому вражень не може бути негативних, а лише позитивних. Гастровечір – це з однієї сторони про благодійність, а з другої сторони – це такий і кулінарний шедевр, можна так сказати. Тому зараз до нашої розмови доєднується іменитий кухар Андрій Магалецький. Власне, в нього і запитаємо, чим цього разу дивували гостей. Доброго дня, слава Україні всім. Героям слава. Цього разу ми мали, по-перше, незвичайний формат, тому що ми доєднали не тільки вже традиційних наших колег з Сакартвело, хто не знає, це Грузія, сама назва, правильна назва країни, і Азербайджану, а також приїхали спеціально на вечерю два шефа з Німеччини, які один із них, який активно допомагає Україні з перших днів війни, і, власне, вони готували сет закусок з їхньої рідної землі Гесе. Це було перше унікальне за всі 17 вечерів, які ми проводили, такої ще жодного разу не було. По-друге, також один із наших шефів, а точніше більше пекарів, Віталій Колошець, готував хлібну корзину під кожну страву, яку видавали, незвичайний і дуже унікальний хліб під кожну і страву, яку подавали інші мої колеги, я в тому числі, і це був хліб із журавиною, з маком, і гречаний багет, і безглютенний хліб, і так далі. І дуже-дуже багато чого цікавого. Ну і, звісно, ми подавали 6 інших страв. Це була комплімент, холодна закуска, гаряча закуска, основна рибна, основна м'ясна і десерт, плюс 3 крафтові наливки. Кожна страва, вона була новою. Ми жодного разу на вечері не повторюємося стравою. Ми щоразу готуємо нові страви, вигадуємо нові смаколики гастрономічні, не повторюємося в тих шефах, які готують ці страви, для того, щоб кожен раз це було унікально. Тобто, як я кажу, ми не їздимо як цирк Шапіто з одною програмою, а ми кожен раз робимо мистецтво. Вигадуємо і популяризуємо українську кухню. І найголовніше, що те, що сказала Катерина, ми допомагаємо рятувати цим життя наших військових, наших героїв. На одній кухні зібралися кухарі відомі з різних країн. От як вам вдавалося домовитися на одній кухні? А це насправді вже далеко не проблема, тому що всі приїжджають, вже 17-та вечеря, да, як вже було сказано, і кожен раз у нас вже в команді загалом більше ніж 74 шефа і шефінь брали участь за цей період вечерь, і всі люди, які приїжджають, а в більшості з них основна маса вже брала участь в певних вечерях, вони знають, що це робиться задля благої цілі, для того, аби зібрати максимальну суму коштів заробити, які 100% будуть передані на потреби Збройних сил України, конкретних бригад, щоразу інших. І, відповідно, ні у кого не стоїть бажання показувати своє «я», своє гонор, або казати, що я найрозумніший, найдосвідченіший чи там найбільш кваліфікований. А основна задача, навпаки, попрацювати в команді і зробити так, щоб результат став класним не лише по окремій страві, а загалом по всьому меню, яке ми видаємо. Тобто тут працює принцип футболу, що виграє не та команда зірок, а виграє зіркова команда, де кожен має свою роль і пазлик для загальної ефективності картини. Також саме у Вінниці був такий молодий кухар Андрій Магалецький, також так. І яка його роль була на цьому гастровечері? Ну, у нас долучився хлопчина 14 років Олександр Хоменко, який вже має мрію стати відомим шеф-кухарем, ресторатором. І, звісно,
Ми такі бажання людей, мрії, дітей тільки стимулюємо і заохочуємо. І ми вирішили запросити його попрацювати з нами в команді. Він усі два дні з нами працював на різних заготовках, на різних процесах. Кожен із шефів щось просив його робити на кухні. Він це з радістю долучався, допомагав. І, власне, він цим, по-перше, вже частково бачив, як реалізовується його мрія. Тобто він міг на практиці зрозуміти, чи це те, що він хоче. І він точно зрозумів, що це, що він хоче. А по-друге, він безпосередньо брав участь у допомозі військовим. І на сцену, коли ми викликали всіх шефів, ми такі вирішили зробити такі маленькі моменти емоційні для того, щоб дійсно людина, дитина, ця ще це, да, 14 років, побачив, що про нього теж не забувають, що він частина команди. Ми викликали його на сцену і подарували його перший кітель в його житті. Тобто, і більш того, ми ще гостей стимулювали більше донатами, бо ми сказали, що якщо дитина в 14 років замість того, щоб грати в футбол або на приставці, або гуляти з дівчатами, він приїхав допомагати військовим, значить кожен з вас має внести свою необхідну частинку в те, щоб зробити максимально більшу суму грошей і, як сказала Катерина, врятувати максимальну кількість життів. Чи в майбутньому будете ще запрошувати дітей до участі в таких вечорах? Я думаю, що далі це тільки початок. Ми насправді постійно розвиваємося, і наша команда тут уже не тільки шеф-кухарів, а скоріше навіть не зовсім шеф-кухарів, а велика команда оргкомітету, де у нас люди з усієї України, придумують нові фішки щоразу для того, щоб ці вечері ставали все більш професійними, все більш унікальними. І кожна вечеря вона абсолютно відрізнялася від іншої. Тобто була якась фішечка, якась родзинка на кожній вечері. І точно ми щось придумаємо. І Катерина в цьому активно сприяє кожну вечерю так само. Чи є вже якісь плани на наступну організацію таких вечорів? Звісно, у нас планів дуже багато. Плани біжуть попереду нас. Це жовтня, це буде вечеря в місті Кропивницькому. Листопада це буде Луцьк. Ну і далі ще є кілька міст, але ми поки що офіційно їх озвучувати не можемо. Трошки пізніше вийдемо вже за анонсом. Але паралельно ведеться перемов ще про 5 міст України. Дякую вам за те, що доєдналися до нашої розмови. І хочете побажати вам і натхнення, і сил, і терпіння, і бажання продовжувати цю справу, адже ми всі знаємо, заради чого працюємо. Дякую. А я хочу відповідно подякувати, звісно, всій своїй команді, це і шефам, і комітету, людям з різних куточків України і вже навіть Європи за те, що вони роблять таку класну справу. Тому що разом ми сила і разом ми можемо створити дуже класний івент і відповідно заробити багато коштів для наших військових. Ну і всім людям, які допомагають армії. Це дуже важливо. Тому не забувайте, донатьте. Кожна гривня спасає життя. Дякую. Дякуємо. Гарного дня. До побачення. Щасливо. Повернемося до нашої розмови. От ви із Андрієм організували, ви всі гастровечори організовували, чи є такі, що різні, чи разом всі? Всі 17, так? Ні, ми з Андрієм познайомилися понад один рік тому, коли запропонували зробити таку вечерю в Рівному. І після того, як каже вся наша команда, знаєте, суми почали ставати більшими на благодійних вечорах. Ми тоді 3 800 000 гривень нам вдалося в Рівному назбирати такою вечерею. І після того, якось, знаєте, ми вийшли на інший рівень, на новий рівень і почали тільки удосконалюватися. А взагалом вже зібрано, ми рахували з Андрієм декілька днів тому, якщо в загальному результаті понад 700 тисяч доларів, якщо переводити в цей еквівалент. Можна сказати, що ви разом дивитесь в одному напрямку, так? Абсолютно повноцінно. Я завжди кажу для Андрія, що це він зробив неймовірну річ. Він в кожному місті, я не знаю, обрав чи обралася якось так команда людей, яка зараз от гастролює, так можна називати, гастролює по всій Україні, і ми вже знаємо, хто за що відповідає, хто що робить. Нам не потрібно, всі зібралися з єдиною метою – допомогти. Всі вкладають не лише, там, не знаю, власний час, так, а ще й кожен вкладає свій ресурс, і від того виходить мега-позитивний і мега-ефективний результат. Це команда більше 40 людей. Цього разу було більше 56, якщо шеф-поварами.
Тому це просто неймовірно. І кожен приклав свій вклад на результат. Одна людина ніколи цього не подужує, тому що насправді сила в людях і сила в об'єднанні. Наша команда по благодійних гастровечорах всієї України, ну, ми можемо озвучувати топ, тому що навіть розмовляла вчора із Юрієм Горбуновим, так, там про майбутні вечері. І він каже: "Я бачив там Вінницю, ви прямо молодці". І я кажу: "Юр, ну, якщо ти дивишся мої сторіс і Вінницю і кажеш, що ми молодці, це для мене, не знаю, велика честь, великий показник". Тобто ми рухаємося, значить, в правильному напрямку. Хоча ми просто звичайно інтуїтивно вийшли на теперішній рівень, тільки інтуїтивно. Під час гастровечері у Вінниці було зібрано понад 2 мільйони гривень. От для вас, як для волонтера, це великі кошти? Знаєте, ми в кожному місті ставимо якісь ставки, скільки би ми хотіли би назбирати. Однозначно, завжди ми маємо амбітні плани. З Вінницею було трішки важче, тому що, ну, кожен волонтер так має знайомих по всіх містах. Ми запрошуємо, ми запитуємо. З Вінницею було здебільшого трішки важче, тому що якщо в Дніпрі, в Львові, так, я особисто кажучи про себе, я мала знайомих і знала, кого запрошувати, то з Вінницею ми дуже-дуже переживали, аби прийшли люди, ті, які мали змогу донатити, ті, які ми ж збираємо закритий бізнес і продаємо топові лоти, аби чим більше коштів назбирати. Плюс люди приходять туди безкоштовно, а шеф-повари всі безкоштовно. Продукти надаємо метро Cash & Carry і підрядники, з якими працює Андрій, і працюють шеф-повари. Тобто тут настільки всіх зусиль затрачено, що, можливо, не маємо так право казати, але так і є. Ми не запрошуємо просто повечеряти. Ми запрошуємо людей, які прийдуть і мають змогу задонатити 5-10 тисяч доларів, викупити якийсь лот, а це зробить суперефективний результат, якщо ми продамо 15 лотів. Якось так. Тому 2 мільйони було, не знаю, щиро були всі раді, тому що, нагадаю, напередодні в Львові ми зібрали 5 мільйонів гривень, в Дніпрі ми зібрали 5 мільйонів гривень. І для Вінниці 2 мільйони – це було, ну, просто радість в нашій команді. Але найголовніше, на кожній вечері завжди приходить бізнес, великий бізнес і ключові люди, які кажуть: "Давайте наступну вечерю зробимо, і ми запросимо своїх друзів". І ми вже розуміємо, так як було в Рівному, ми перший раз назбирали 3 мільйони 800 тисяч гривень, а другу вечерю ми назбирали 10 мільйонів гривень. І ця сума є рекордна по всіх містах. І зараз містах. Вона найбільшою виходить. Найбільша. І ми в кожному місті, коли я виходжу на сцену, я кажу, що приєднуйтеся, зараз я скажу приклад, це місто Рівне, моє місто, давайте ви будете, да, не відставати. Ми завжди говоримо і заявляємо про наше місто і про інші міста. Насправді, без різниці, ні, є різниця, скільки ми коштів назбираємо, але насправді важливий будь-який результат. Тому ми робимо це віддано, а скільки назбирається вже коштів, ми ніколи не можемо передбачити. Але так дає Бог, що завжди є сума. Та 6 бригад у нас тут було присутніх, і між 6 бригадами вони діляться порівну. І якщо, наприклад, зараз проаналізувати, бо війна там третій рік, і зрозуміло, що з кожним роком стиль війни він змінюється. І якщо говорити про потреби військових, от наскільки вони змінилися? Що просили раніше і що зараз? Зараз найбільше чого потребують? Найбільший акцент зараз, наскільки я бачу таку тенденцію, це реби, реби і ще раз реби. Це те, що зможе їх вберегти. Тому що ми всі знаємо, що ворога достатня кількість, на жаль, є, да, величезна кількість є в півдронів і взагалі в будь-чому в ресурсі. Тому реби – це те, що їх врятує. А реби починаються ціни від 40 тисяч гривень, закінчуючи 1,5 мільйона гривень. Тобто зрозуміла річ, що від вартості залежить, ну і в принципі від завдання залежить, як він має де працювати, і від того залежить сума. Тому я завжди наголошувала, певно, що важливо все, а зараз я бачу, що це потрібні реби. Ми однозначно, що автомобілі, які ми передаємо, вони виходять з ладу, вони, ворог знищує їх. Хоч зараз 8-й полк ССО, їм знищили автомобілі, їм знищили реби. І ми вже на вечері знали, що нам необхідно терміново їм придбати реб. Він коштує 270 тисяч гривень. Ну і таким чином команда ще більше старається, чи могла б, бо ми знаємо вже наперед їхні потреби. І дуже хочеться їх, ну, їх закрити і перейти до наступного запиту, наступної бригади. Хоча
Я надіюся, що скорим часом ми закінчимо свою роботу, тому що від бригад вже не буде ніяких запитів, а в нас буде мир, спокій і перемога в нашій країні. Ось тоді ми вже завершимо свою волонтерську працю. Також раніше ви зазначали про те, що ви запрошуєте так, представників цих бригад, для яких збираєте на ці вечори. От зараз ви зазначали про те, що раніше вони не дуже хотіли приходити. От зараз, як ви бачите, вони приходять і чи розуміють суть таких заходів? Насправді, завжди, я не знаю, завжди вони приходили. Єдине лише, якщо змінювалися їхні завдання і в них були... Вони не можуть приїхати, але завжди приїздять представники бригади. Я вам скажу, надзвичайно люблю спілкуватися перед вечерею з ними, і вони дякують, вони кажуть, як все красиво. Я кажу, почекайте, давайте ми поспілкуємося з вами після благодійного вечора. І після благодійного вечора цей запал в очах вони скидають своїм з бригади побратимам відео, вони діляться ними, вони показують, що назбирали для їхньої бригади, вони показують, як це відбувалося, і вони розуміють, що вся Україна з'їхалася в єдине місто, аби назбирати для них. Тут іде гордість за волонтерів і гордість за донаторів, щоб була підтримка для військових і ще й, знаєте, така моральна. Ми є, ми тут, ми з вами, ми для вас. Їхня радість просто, я можу безкінечно розповідати, і посмішки, і ось навіть сьогодні, вчора мені пишуть хлопці, поскидайте відео, що у вас є. Ще хочу ще більше, більше, більше закарбувати собі, знаєте, в пам'яті і мати, я не знаю, фото, відео від того, де вони побували. Однозначно, ми якось так продумуємо посадку для наших військових, аби їм не було гучно, тому що коли вони вертаються тільки з позиції, вони сідають і йде гучний звук. Ми зрозуміли і за цей весь період вже маємо напрацювання і передбачаємо якось, так? Або на кожній вечері ми побачимо, що потрібно змінити, і ми вже на наступну вечерю це змінюємо, тому що це для них, все для них має бути комфортно. Плюс, коли ти кажеш, ви зможете вийти розповісти про свою бригаду декілька слів, вони спочатку так соромляться, а як кажу, ви не переживайте, це буде посередині. Я на початку сценарія нікого з вас не ставила, ви адаптуєтесь, ви побачите вже, кажуть, гості, і вам вже буде простіше. І дійсно, коли ми представляємо відео представлення їхньої бригади, вони після цього не йдуть, коли їм незручно, вони йдуть гордо на ту сцену. І це правда, це неймовірні речі, не просто зібрати кошти, а ще й побачити, як змінюються і які щасливі вони. Це найголовніше. Якщо говорити от про людей, представники бізнесу з Вінниці, які прийшли, під час кожної гастровечері є лоти, є якісь заходи, от що ви помітили, їм найбільше припало до душі? Бо мені здається, в кожному місті є якісь свої напрямки, те, що їх цікавить. Хоча я скажу зараз, ми перейшли на те, що в кожному місті цікавить, в нас є лот «Пано перемоги». Андрія Магалецького лот, він про нього розповідає, тому що це його душа і просто неймовірно, як він це, не знаю, як він це каже людям. 50 шевронів, бойових шевронів з військових в одному лоті. Це не придбаєш в інтернеті, тому що в кожного своя аура, в кожного своя, знаєте, енергія. Це завжди топ продажу. В Вінниці ми продали такий лот за 500 тисяч гривень. І навіть ми, коли відвідуємо лікарню або з нашими пораненими, або ми бачимо військових, всі волонтери, вся наша команда завжди просить, а можна ваш шеврон? І ми розповідаємо, для чого. І таким чином назбируються постійно 50 нових бригад, або дублюються, ще раз потім просимо. І теж це знову та історія, коли ти розповідаєш військовим, що їхній шеврон зможе в загальному принести, і ми називаємо суми, і це знову з гордістю вони тобі його віддають. Тому це суперлот, і тут це прямо Андрія Магалецького душа. Він з ними грається, як їх правильно розставити, щоб вони були красиво. Це просто. А загалом програма, коли продумується, в кожному місті вона по-різному? От якщо, за чим буде йти? Хто будуть учасники? Як? Хто після кого буде говорити? Сценарій програми – це я і моя Олена, сестра рідна. Тим паче потім мені виходити на сцену.
Є в нас стандартний вже наш шаблон, та ще з Рівного з вечері, як все розпочиналося, але ну завжди йдуть зміни, тому що шефи змінюються, страви змінюються і виконавці змінюються. Цього разу в Вінниці в нас співав Марко Квітка, це з «Голоса країни». Хлопчина дуже талановитий, ми вже його називаємо амбасадором наших вечер, тому що він вже другу вечерю, здається, і далі буде їздити, сказав по всіх вечерях. Це Таяна, фантастична жінка, і це Тоня Матвієнко. І я вам скажу, це не про те, коли зірка просто вийшла на сцену, виступила. Це про те, коли зірки сидять в залі, посеред військових, посеред гостей, весь благодійний вечір. І коли наша команда, і в тому числі я отримую там від Тоні Матвієнко, я публікувала її неймовірну подяку, і вона каже, як ми це все класно зробили, то ми розуміємо, що ну, ми пишаємося тим, що такі люди нам це кажуть, тому що це зірки, вони бачили ну, все певно вже, та? І навіть більше, а вони дають нам комплімент, наскільки це високий рівень. Ми ростемо. Давайте подивимось, як це все відбувалося у Вінниці. Чорні світлини з фронту новини всі в обороні. Сирена оскроні, але не скорені, сум не дозволені. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх веду. Тож, чи надалі плануєте такі заходи ще проводити? Ну, як ви бачили відео, однозначно плануємо. Як казав Андрій, вже в нас є дві вечері, три вечері в цьому році, які ми будемо робити. На жаль, не може бути їхньої частоти, тому що не справиться команда. Андрій не домовився за стільки продуктів, шеф-повари не можуть постійно та не працювати, а постійно їздити, тому Андрій їх змінює. Ну, а команда волонтерів, от я для прикладу за себе скажу, я можу їздити, але паралельно йдуть ще інші заходи. Тому ми обрали так, що кожного місяця це одне місто, там 6-7 бригад, хоча зараз в Кропивницькому будуть збиратися кошти суто для ППО. Тому що хочемо теж віддати належне та, за те, що вони тримають нам небо і хочемо ще для них допомогти. Якось так. А якщо говорити про заходи в Рівному, чи до чого готуватися містянам найближчим часом? 12-13 жовтня на Щасливому, 12 жовтня приїжджає до нас козак Сіромаха, гурт Мюслі і військовий, який співає за териконами, тому я всіх запрошую, вони залюбки приєднуються до нас, хоча наш військовий був зараз в лікарні, але він каже, що він встигне, він однозначно приїде. І 13 жовтня будуть виступати дітки Данцвей, вся танцювальна студія, наші місцеві будинок культури і також гурт «Як так». Волонтерство і в першу чергу люди, які будуть приходити на концерти, беріть з собою донати, беріть клаптик свого серця, вдячність, відданість, тому що наші військові, а це буде 10 бригад, для яких ми будемо збирати кошти, привезуть з фронту з собою по 2-3 лоти, які хочуть продати між нашими рівнянами. Всіх запрошую, давайте робити добрі справи разом. Дякую вам за розмову. І дійсно, для організації таких заходів потрібно дуже багато такої якоїсь, напевно, впертості, віри. Тому хочеться побажати, щоб вас завжди вистачало ресурсу на такі речі. І що найголовніше, щедрих донатів під час кожного заходу. Дякую. Маємо пам'ятати, що ми сьогоднішній одяг, святковий і буденний, можемо вдягати завдяки нашим військовим. Тому вони мотивують, вони дають впевненості і все для них. Дякую. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була волонтерка, депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук. Також скайпом до нас доєднувався іменитий кухар Андрій Магалецький. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні Сили, донатьте, все буде Україна.